11 лютого – Міжнародний день жінок і дівчаток в науці. Свято засновано для того, щоб досягати повного і рівного доступу жінок і дівчаток до науки. Світова наука виділяє 6 жінок-науковців, які змінили хід історії. Це Гіпатія Олександрійська, займалася обчисленням астрономічних таблиць. Марія Складовська-Кюрі – видатна вчена, засновниця науки про радіоактивність. Розалінд Франклін – англійська жінка-вчена, яка відкрила ДНК. Геді Ламар – у наші дні її винахід в бездротовому зв'язку використовується у мобільних телефонах – Wi-Fi, GPS. Елізабет Блекберн досліджувала короткі ділянки ДНК на кінцях хромосом. І сучасний світ математики сколихнула українка Марина В'язовська. У 2016 році їй вдалося розв'язати надскладну математичну задачу, над якою вчені билися багато років. В Україні ситуація доволі непогана. У 2018 році наша держава опинилася на 12-й сходинці серед країн Європи у рейтингу «Жінки у науці» серед 41 країн світу. Жінки-науковиці є і в Білій церкві. Шлях до науки був в кожної різний. Це не було ідеєю, самоціллю, да, досягти результатів у науки, захистити дисертацію. Ні. Це було результатом багаторічної роботи. Як правило, поштовхом була моя участь у конкурсі «Учитель року». Я дійшла до всеукраїнського етапу, потрапила у десятку найкращих вчителів географії України. І вже потім, після конкурсу, я побачила, що те, що я роблю, те, як я це роблю, його треба брендувати, його треба популяризувати і треба давати можливість колегам користуватися цим. Як вважає науковиця, саме риси її характеру допомагали їй в досяганні поставлених цілей. Досягати цілей, поставлених цілей, мети, йти до мети – це якраз такі, ну, лідерські риси характеру, які допомагають у цьому. Я не припиняла навчання і вчитися впродовж життя – це мій девіз. Я дописувала, довичитувала, опубліковувала – все це робила тоді, коли в мене були абсолютно маленькі діти. І це ніяк не позначилось на тому. Навпаки, діти по режиму жили, значить, я їх поклала спати і сідала за роботу. Тому кожна людина в собі шукає перепони і в собі знаходить резерви для того, щоб іти до поставленої цілі. А ціллю Світлани Васильівни в науці медицини було розуміння процесів лікування та ділитися результатами своїх досліджень з колегами. Взагалі, по життю я як дослідник і люблю досліджувати причинно-наслідкові зв'язки. От, ніколи не працювала просто так. Мені хотілося знати, якщо, наприклад, ми використовуємо якийсь метод лікування, чи діагностики, чи профілактики, то чому іменно такі результати, а не інші результати? А що буде, якщо використати якісь інші препарати? Із результатами своєї роботи я вважала за потрібне поділитися із іншими лікарями. І тому я брала участь із доповідями в науково-практичних конференціях вже на другому, на третьому курсі. Багато хто з жінок-науковців відмічає, що конкуренції з чоловіками не відчувають. Представниці прекрасної статі від природи більш витриваліші за чоловіків. Тож бути успішними в науці, яка вимагає фізичної, розумової та моральної витривалості, жінкам подекуди легше. Якщо проаналізувати, скільки жінок у науці і скільки іменно жінок-науковців, які захищають кандидатську і докторську дисертацію, звичайно, їх менше, ніж чоловіків. Але я вважаю, що це не настільки зв'язано із гендерною нерівністю, а наскільки, оскільки це пов'язано більше з тим, що жінка більше тяжіє до родини, до сім'ї. І я хочу сказати, для того, щоб бути науковцем, тут потрібно, звичайно, і самовідданість, і навіть самопожертва. Один шлях в науці чоловіки і жінки проходять по-різному. Головна відмінність в тому, що жінка має визначити для себе пріоритет або намагатися поєднувати свою природу з бажанням реалізації. Я би, напевно, сказала, що жінка все одно залишається жінкою. А вона нікуди
чи від неї нікуди не зникають її обов'язки, як жінки, як матері, як дружини. І звісно, що перш за все жінка хоче зреалізувати себе як жінка, і вона хоче мати сім'ю, і вона хоче мати дітей. От. І тому, коли мене питають, чому у вас такий проміжок між дітьми 11 років, я кажу, у мене не проміжок між дітьми, у мене просто є ще одне дитя, яке народилося між старшим сином і молодшою донькою, це моя наукова робота. Кожна з цих жінок відмічає, що їхній шлях згладжувався завдяки випадковим та корисним зустрічам, які відкривали їм нові двері та можливості. Науковий шлях, він доволі непростий в тому плані, що виникають різного типу перепони. Однак можна сказати, що доля мене провела, і серед сотень облич, які зустрілися на моєму життєвому шляху, більшість із них були не стільки якісь позитивні, і які стали дороговказами от в моєму житті, що ця дорога для мене не була надто важкою. Не дивлячись на те, які би перепони не стояли на вашому шляху, все-таки йдіть уперед і досягайте своїх вершин. Найбільше жінок-науковців у галузі суспільних, медичних та гуманітарних наук. Тож кожній майбутній дівчинці-науковцю бажаємо досягати поставлених цілей та прославляти Україну далеко за її межами. Ольга Кривобок, Станіслав Мелішенко, новини телеканал Крокус.